Вітаю глядачів ранкової програми. Ми продовжуємо і далі будемо говорити про сертифікацію працівників освіти, а точніше про сертифікацію педагогічних працівників, тобто вчителів. І сьогодні спікер на дану тему – це заступник начальника управління Державної служби якості освіти в Житомирській області, начальник відділу інституційного аудиту Сергій Вдовенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож, сертифікація працівників освіти. Зазвичай ми так звикли, що оцінюють учнів, так? Зовнішнє незалежне оцінювання, екзамени різноманітні наприкінці року. А тут будуть тепер оцінювати професійність вчителів, тих, хто навчає. Отож, перше запитання в мене буде, для чого взагалі вирішили проводити таку сертифікацію педагогічних працівників? Ну, ви знаєте, сьогодні в світі все змінюється. Ми хочемо бути першими. І це стосується саме сфери освіти. Закон вийшов про освіту, змінюємо всі нормативні документи, і тому потрібно було йти в ногу з часом і придумувати щось нове для наших учителів, не тільки для учнів, як ви зауважили. Це своєрідний такий трирічний пілотний проект, який передбачає участь учителів, досвідчених учителів, показати з однієї сторони їх самих, як вони наділені тими чи іншими компетенціями, і з іншої сторони дати їм можливість показати, що вони є класні. Тому що механізму раніше такого не було. Авторитет свій підвищити навіть серед тих самих учнів, яких вони навчають. Звичайно, якщо учні здають в певній мірі ЗНО і потім мають певний рівень і кажуть, от я досягну такого результату, в мене такий високий прохідний бал. І тут ми також даємо учителям таку можливість показати, що вони дійсно є професіоналами своєї справи, показати, що батьки мають відчувати те, що їхня дитинка ходить до справді такого високого кваліфікованого педагога. І з іншої сторони показати усім педагогам, як я працюю, поділитися своїм досвідом. Тобто це такий, можна розглядати на сьогодні, різносторонній такий проект. Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ось така сертифікація працівників педагогічних – це обов'язкова ця сертифікація? Обов'язково вони повинні йти на перевірку? Чи поки що ми говоримо про добровільність? Ну, тут у мене вже виникає таких два аспекти. По-перше, це є процес добровільним, і ні в якому разі ми не можемо сьогодні говорити, що це якась перевірка. Це повністю такий добровільний процес, коли педагог хоче сам, можливо, оцінити свої можливості. Адже до цього, ну, якщо говорити з точки зору практика вчителя, да, ми відвідували дуже багато семінарів, зустрічалися з учителями, розповідали про свої напрацювання, але то був такий ефект, знаєте, не перманентний. А сьогодні ми даємо можливість учителю самореалізуватися, добровільно пройти цю процедуру сертифікації і плюс отримати в кінці кінців, окрім визнання певного, так, ще і якесь заохочення, стимулювання. Ми говоримо за 20% надбавки до посадового окладу. Тобто той вчитель, який вдало проходить сертифікацію, ось таку, і він 20% до своєї зарплати, так? Так, це друга така сторона. Можливо, вона також стимулює окремих учителів взяти участь у сертифікації. Цей сертифікат при успішному пройденні має термін дії 3 роки, і протягом цих 3 років учитель отримує ще й надбавку. А чи багато охочих взяти участь у такій сертифікації? Чи побігли одразу вчителі на ось такий, чи зацікавилося багато вчителів таким процесом? Якщо говорити тут про учителів, то ми маємо відокремити цей процес, тому що у сертифікації беруть участь учителі тільки початкових класів. Це зумовлено тими нормативними документами, які сьогодні у нас існують і вже які є напрацьовані і які є уніфіковані. Що стосується старшої і профільної школи, то вони ще у процесі розробки. Тобто саме ось цей процес нової української школи, саме пов'язаний із тим уже процесом, що все воно уже уніфіковане,
уніфіковано прийнято, і саме ці вчителі можуть взяти участь. Тобто, якщо говорити саме про цей склад, ми маємо розуміти, що порівняно із минулим роком і з роком цього, які бажають взяти участь, то так, дійсно, бажаючих дуже багато. Якщо розглядати минулий рік, то буквально за день-два квота, яка була виділена міністерством, відповідно по областям, у нас було 38 таких місць. День-два вони були зайняті. Якщо говорити цього річ, то люди, учителі йдуть добровільно, усвідомлено. І на вчора, по статистиці, якщо розглядати нашу область за квотою 75, то було зареєстровано вже 66. Тобто все-таки бачимо, що тенденція йде до збільшення все-таки. Звичайно. Охочих, да, брати, да, участь. Ну і саму процедуру цього року змінили. Тобто, якщо говорити, що це пілотний процес і ми можемо вносити певні зміни, то вони так відбуваються. Минулого року була своя специфіка проведення сертифікації, така вона була акумулююча, можна так сказати, тобто, і, можливо, трішки така емоційно напружена. Учасники проходили всі етапи, не знаючи про результати попереднього. Цього року ми підходимо до лінійної вже такої системи, тобто, при проходженні певного етапу, якщо учасник успішно подолав бар'єр, він проходить до наступного етапу. Минулого року не було такого, тобто не було відомо, чи прийшов, чи не прийшов. Ось так. Чи мають право всі, як ви сказали, вчителі, наприклад, початкових класів, так, цього року, так, можуть брати участь в сертифікації? Чи є якісь обмеження все-таки? Можливо, якийсь досвід роботи, наприклад, там має бути певний? Чи все-таки будь-який вчитель початкових класів може пройти сертифікацію? Да, якщо ми говоримо про цей процес, процес сертифікації, туди вже йдуть учителі із певним досвідом роботи. Адже якщо розглядати окремо кожен процес, то цього року він змінений уже порядок, тобто переналаштування процесів, іде перш незалежне оцінювання. Там учитель отримує різноманітні завдання, можна їх порівняти навіть із завданнями, ті, що проходить учень під час проведення ЗНО. Тобто різносторонньо беруть предметно, дають питання, і вчитель має бути вже готовим до цього. Тобто, якщо вчитель приходить без досвіду роботи певного, тобто учитель новий, йому буде важко це, і тому якось ми спрацювали у тому випадку, що певні вимоги мають бути. Далі це анкета самооцінювання. Анкета самооцінювання передбачає також наявність певно визначених компетенцій, які має володіти уже вчитель, і він набуває їх також не тільки під час навчання і одразу після університету, а також під час практичного досвіду. Так? І, звичайно, коли вже відбувається третій етап, це вивчення практичного досвіду освітніми експертами учасника сертифікації, то, звичайно, коли ми приходимо до учителя вже із досвідом певним, із тими компетенціями, сформованими, із практикою, які є в нього за плечима, то тільки так. Ось такий процес, тобто досвідчені, вже які з певним досвідом роботи мають можливість брати участь у цій сертифікації. Наскільки тривалий цей процес і, власне, як він відбувається? Він триває рік. У нас з 15 січня, це вже розпочався другий рік пілотного цього процесу. Сьогодні вже йде останній день реєстрації. Тобто, тому, давайте звернемося, користуючись, можливо, нагодою, хтось хоче. Так, хто бажає, обов'язково, не потрібно боятися нічого нового. Це тільки дасть покращення вам для того, щоб вас всі побачили, які ви є класні, досвідчені. І, звичайно, певною мірою якось є і стимулювання сьогодні. Знаєте, хочеться бажати, щоб наш учитель заслуговував більшу довіру і від суспільства, і щоб нашого учителя бачила і держава, тому що
скільки отримує сьогодні учитель, не можемо ми порівняти з тим, скільки отримує вчитель інших країн, навіть інших професій. Тому це своєрідний такий ріст, і коли ми всі разом будемо долучатися до ось цих нових процесів, забезпечувати якість освіти, щось реформувати і йти в ногу з часом, то це тільки покаже, що ми, педагоги, ми тримаємо планку і вчимося нового, не боїмося змін, показуємо свій досвід. І таким чином в мене ще раз таке є прохання брати участь і ні в якому разі не боятися, не переживати. І ще скажіть, куди конкретно звертатися? Взагалі сертифікацією займається Всеукраїнський центр оцінювання якості освіти. Якщо брати нашу область, то ми маємо свій регіональний центр оцінювання якості освіти, він знаходиться в Вінниці. Є офіційний сайт, де кожен бажаючий учасник онлайн можна онлайн подати документи? Заповнює реєстраційну картку, там є перелік документів, він є досить чітко визначений, це копія паспорта, копія свідоцтва ІПН і також довідка із закладу про те, що дійсно він там працює. Так, коли отримають, наприклад, отримає педагог, вчитель, отримає ось цей сертифікат, звісно, він зможе його десь, наприклад, навіть в класі в своєму так повісити для того, щоб і учні бачили, і інші вчителі, що він сертифікований відтепер. Але ось постає таке питання: а чи не буде такої, як взагалі можна буде перевірити, чи сертифікат не підроблений? Тому що, можливо, в майбутньому з'являться охоче підробити. Ну, на даний час такі питання навіть до мене не зверталися з таким питанням, але у світі все можливо, все воно відбувається офіційно. Відбувається воно, звичайно, на добровільних засадах, можливо, той чи інший і заклад, і не знає, чи його педагог бере участь, але сертифікат, він є уніфікованої форми, він є офіційно представлений на сайті, і не можна говорити, що в нас педагоги не доброчесні. Тобто, якщо він офіційно його представляє, він офіційно є зареєстрований, цей педагог постійно запрошується, як і нашим управлінням Державної служби якості освіти, у якості гостей, певних круглих столів, семінарів. І в подальшому цей педагог, він є таким новатором, новатором ідей, і ми завжди бачимо його частинкою свого колективу. Чому ми можемо про це з певністю говорити? Ми знаємо, що в нас є якісно нова система перевірки закладів, це інституційний аудит. І під час здійснення інституційного аудиту запрошуються експерти, це досвідчені учителі, керівники закладів освіти і в тому числі сертифіковані педагоги. Тобто про підробку якихось документів взагалі немає мови, немає ніякого сенсу, але адже вони будуть вже такі, знаєте, самими першими, передовими, їх всі будуть бачити. І також заклад, коли його учитель отримує цей сертифікат про успішне проходження сертифікації, має дати йому відповідну категорію, тобто це відбувається процес під час атестації цього ж учителя. Тобто це офіційний, повністю легітимний процес. І наостанок, скажіть ще раз, скільки вже подало заявок на участь в сертифікації і коли от стартує вже перевірка? На сьогодні ми будемо бачити вже остаточні результати, так, можливо, десь під вечір, а завтра остаточно. На вчора це було 66 із 75. Це по області? Так, ми беремо область, ми моніторимо нашу область, ми також спілкуємося із іншими нашими колегами, зокрема, вчора Харків наші колеги повністю закрили це питання і ряд інших областей. Ну, це залежить від того, яка квота їм наділено міністерством. Міністерство відслідковує, веде статистичні дані по закладам освіти, скільки в той чи іншій області є перших класів,
і відповідно до тих до кількості перших класів. Да, тобто ми маємо певну кількість. Якщо брати минулий рік, то ми мали 3227 початкових класів. Була квота нам виділена 38 учасників, але цього року більше. Чому? Тому що процес пілотний, ми змінюємо кожного року щось. І минулого року взагалі по державі була квота 1000 учасників, то цього року 2000 учасників. Тому і відповідно і в нас і кількість бажаючих зросла. Ви кажете, що зараз вже 66 із 75, а якщо так станеться, що більше заявок буде, яким чином вже будете відсіювати? Більше заявок ніяк не може бути, просто система не буде приймати. Тобто, що все від того, хто от перший зареєструється, вже якщо не встигнуть, то не буде місто вже і не зможуть сертифікуватися у цьому році. Ну і ви ще скажіть, я вас запитувала з приводу того, коли розпочнеться перевірка, у якому місяці, коли це вже почнеться все? Це визначається вже, значить, певними нормативними документами. Директор Всеукраїнського центру оцінювання якості освіти видає офіційно на сайті такий наказ. І про початок здійснення сертифікації учасники дізнаються не пізніше 5 днів, так скажемо. Тобто у них буде певний період, все воно відслідковується, кожен учасник має свій електронний кабінет, відбувається комунікація між центрами, і таким чином зв'язок в ніякому часі не втрачається, можна так, і не розривається. Тобто все воно відбувається почергово, поступово. Так. Наразі розробляється методика оцінювання. Ми, як регіональні територіальні управління, подаємо деякі пропозиції щодо внесення змін до інструментарію оцінювання. І таким чином цей процес, він такий відбувається вживу зараз. Тобто ми живемо цим процесом. Ну що ж, дякуємо вам за зустріч і дякуємо, що розкрили ось такі всі деталі теми, яка зветься сертифікація педагогічних працівників. Я нагадаю, ми спілкувалися із заступником начальника управління Державної служби якості освіти в Житомирській області, начальником відділу інституційного аудиту Сергієм Вдовенком.